В мене дитина на питання, що ти хочеш на день народження, замовила перемогу. Наша перша така дислокація була – це цивільна лікарня, коли міський голова дав команду евакуюватися цивільним, і всі лікарі нас залишили. Я плакала не через відчай там якийсь, а просто мені було шкода. Тому що зразу з'являється питання – чого? За що? Моя команда в Барвінковому проводила операцію юному хлопцю. У нього була ампутація трьох кінцівок і права рука зламана. Дуже не хочеться, щоб це було життя. Зранку до вечора і вже добре. Я вже тут себе не сприймаю так, як воно є. Я коли тут, мене тягне туди. Робота медиків на війні. Яка вона? Як військові медики виконують свою місію? Тетяна Гайдамашко, офіцер медичної служби 3-ї окремої танкової залізної бригади. Вітаю вас, пані Тетяно. І я вітаю вас. І розкажіть, як ви стали військовою медикинею, відколи ви у залізній бригаді? З 13 січня 2020 року. Взагалі в житті ніколи не планувала бути військовою. Ви просто медик? Так, планувала бути просто медиком, акушер-гінекологом, але якось так в житті закрутилося, що я спробувала себе в військовій формі. І, здається, навіть вийшло. А ви перший лікар у родині, чи це у вас так? Ні, у нас династія. У нас, в мене тато психіатр, і його батьки також були лікарями. Ну, вони не були військовими? Ні. Раз ми вже так з вами заговорили про те, що ви із цивільного такого життя пішли у військові медики, чи відчули ви різницю, от тактична медицина, ну і цивільна, є така різниця? Є різниця в медицині. Взагалі військова медицина і військові – це відрізняються від цивільних повністю. І бумагами, і наданням допомоги, медичної в тому числі. Чому довелося вчитися от після повномасштабного вторгнення, коли вже справжня війна почалася така широкомасштабна? Вчитися, опановувати себе. Опановувати. Так, тому що щось нове в документах ми не вивчили, щось нове в людях ми не вивчили. Єдине, що ми стали більш такі мобільні, компактніші. І при будь-якій ситуації треба швиденько себе опанувати. Швидко опанувати, вдається це? Коли як? По-різному буває. По-різному буває, але якщо то якась стресова ситуація, ми ж не зациклюємося, ми вже потім собі обдумуємо ту всяку ситуацію. А були речі? Наразі вже дещо згадуємо, навіть зі сміхом, вже як анекдот нас там виходить. А до чого найважче було звикнути? Найважче. Може, коли ми виїхали і наша перша така дислокація була – це цивільна лікарня, коли міський голова дав команду евакуюватися цивільним, і всі лікарі нас залишили. Там розгорнулася моя медична рота, мої люди. Потік 300-200 був просто колосальний. І от тоді, перші ці дні, треба було просто це все пережити, пропустити через себе. Потім ми адаптувалися, зрозуміли, що робота. Почали працювати. Це було дуже-дуже важко перші дні. А потім, коли вже розумієш, що просто тебе не вистачить кожного солдата, там, наприклад, оплакувати чи ще там щось, ми себе адаптовуємо і якось ставимось дійсно так, як до роботи. Ви знаєте, є такий гендерний стереотип, напевно, коли кажуть, чоловіки не плачуть, а жінкам деколи можна трошки поплакати, то буде легше. От були такі моменти відчаю? Були. Були, але, напевно, я плакала не через відчай там якийсь, а просто мені було шкода. Тому що зразу з'являється питання, чого? За що? За свої землі? Молоді хлопці. І, на жаль, відповіді немає на це, бо це жорстокий ворог. Так. Відповідь не знаходиться поки що. Скажіть, а от протягом цього року, відколи війна триває повномасштабна, як часто ви піддавалися такому реальному ризикові загинути?
було такого майже. Ну, ви не на передньому краї, не на передку, так що... Я собі просто організовую своїх людей, де вони працюють, точки евакуації, де я можу поїхати з тими 200-ми, я виїжджаю деколи. Ну, саме далі, куди я виїжджала, це на ВОП з одного з підрозділів, це майже на кордоні було. Звісно, поранення і вони бувають різними. А от такі, ну, називаємо їх мирними, хвороби, чи часто звертаються військові з тим, що болить зуб? Чи... Часто вони звертаються, враховуючи наші умови, їхні умови. І зуби навіть ті самі, тому що через зубний біль виносить всю голову. Часто вони звертаються. Ми організували собі свій кабінет стоматологічний, ми не забиваємо госпіталя ще цим, ми стараємось на місці полікувати, якщо є можливість. Якось в інтерв'ю Суспільному лікарка-психіатриня сказала, що, принаймні, на її, за її словами, можу зробити такий висновок, що депресувати немає коли на війні. Що важче пережити фізичну втому чи втому психологічну? Бо втома може бути, не депресія, але втома. Напевно, психологічно. Тому важче. Тому що фізично відпочив та й відпочив, а психологічно вона постійно в голові крутиться. Ваш колега, його звати Сергій, він має позивний Ватсон, в мирному житті реаніматолог. Він на запитання, що таке війна, дав таку відповідь: це таке життя. І у цьому житті є місце і дружбі, і є зрада, є кохання, є радість, є печаль, є сльози. Все є, як в житті. А як ви гадаєте, що таке війна? Дуже не хочеться, щоб це було життя. Це просто якийсь період з життя, який треба пережити, треба витримати. Звичайно, там ті всі моменти є, і вони, напевно, трохи по-іншому там сприймаються, тому що життя військового, воно якось відрізняється набагато від мирного життя. Може, там зранку до вечора і вже добре. Але місце і дружбі, і зраді, там всьому є місце. Чи доводилось вам зустрічатися з дивом, коли, от, здається, вже ніщо не врятує, і раптом? Так. Так, моя команда в Барвінковому проводила операцію юному хлопцеві. В нього була ампутація трьох кінцівок і права рука зламана, перелом. Вони його оперували 5 годин. Ми думали, нічого не буде з того. Але вдалося. Вийшло диво, він досі живий. Тому є дива на світі. Хай їх буде побільше цих див, які... результатом яких є врятоване життя, молоде життя. Ви повертаєтеся на війну? Звичайно, повертаюся. У мене там вже багато роботи назбиралося. І я вже тут себе не сприймаю так, як воно є. Я коли тут, мене тягне туди. Коли я там, мене тягне сюди, бо в мене тут чекає мала дитина. Якось так, але багато є роботи, і я повертаюся туди. І ви обираєте роботу. Скажіть, а якою ви бачите перемогу нашу? Бо ми так збиралися з колегами, говорили, от як буде перемога, тоді ми... Якою ви бачите перемогу? Що ви зробите? Я, напевно, не відстану ні від кого. Я зроблю те саме, що всі обіцяють зробити. Так, просто щасливо відсвяткую. Я дуже надію, що вона буде святкою, тому що в мене дитина на питання, що ти хочеш на день народження, замовила перемогу. Звичайно, що я її не зроблю, бо день народження в нас дуже швиденько. Але ви все робите для того, щоб її наблизити. І ми вам дуже вдячні, вашій особі, усім нашим захисникам за те, що вони наближують нашу перемогу. Бережіть себе. Дякую.